Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про безпеку на дорозі, зокрема, про програму від Укртрансбезпеки «Перевізник зима-2023». Усе для того, аби ми із вами користувалися громадським транспортом, який є безпечним для перевезень по Україні і по області. Детальніше про усе це мені розповість головний спеціаліст відділу державного нагляду і контролю Укртрансбезпеки у Волинській області Вадим Бірук. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Радий вас бачити. Справді, розпочнемо розмову із безпосередньо ось цієї програми контролю, чи то нагляду «Перевізник зима-2023». Чому саме у січні вирішили провести перевірки щодо перевізників, безпосередньо автобусів, я так розумію, це в першу чергу стосується? Такі заходи державного нагляду контролю в області проводяться щорічно, як літом, так і зимою. Наступив зимовий період, і ми продовжуємо свою роботу щорічно. В першу чергу перевіряємо технічний стан автомобілів. Автобус, зокрема, повинен проходити огляд на стан, на технічний стан транспортного засобу двічі на рік. Це джерело підвищеної небезпеки, і ми, як Державна служба України з безпеки на транспорті, в першу чергу приділяємо увагу на безпечність перевезення пасажирів. Перевіряємо в першу чергу протокол огляду технічного стану транспортного засобу. Він є обов'язковим, і за його відсутність передбачений чималий штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Це в першу чергу. Також перевіряємо дотримання водіями режиму роботи і часу відпочинку. Тобто, чи водій не перепрацьовує і чи відпочив вчасно, щоб він не був втомлений, це зменшує кількість ДТП, аварій і так далі. З іншого боку, ми перевіряємо наявність дозвільних документів на виконання перевезень, тому що є декілька видів перевезення: це регулярні, нерегулярні, регулярні, спеціальні, на замовлення. Перевіряємо перелік документів, які передбачені для кожного виду перевезень, і звертаємо увагу на, в тому числі, на перевізників, які працюють поза межами правового поля. Оскільки такі перевізники не мають дозвільних документів, в першу чергу не мають ліцензій, не платять відповідно податків, ми не розуміємо, чи водії взагалі працевлаштовані, а пасажири однозначно не застраховані. В цьому є проблема, і це теж акцент цих перевезень. Зимовий період зазвичай він є підвищений в плані того, що йдуть свята, люди, пасажири проводять час в колі сімей, родин, їздять в гості один до одного. І тому це саме той період, коли потрібно звернути акцент на безпеку перевезень. От, власне, про зиму, коли я читав матеріал про те, що будуть відбуватися такі перевірки у січні, йдеться про те, що ожеледиться, погіршені погодні умови, відповідно, транспорт теж повинен бути до цього готовий. Зокрема, зимові шини, наскільки розумію, як мінімум повинні бути. Сама перевірка відбувається безпосередньо на дорозі, можливо, навіть в не зовсім хороших погодних умовах, чи це ви приходите на підприємство і вже там перевіряєте той автобус, який має вирушати в рейси? Зазвичай ми проводимо перевірки рейдові, вони називаються перевірки на дорозі. Автобус може бути зупинений як в руці разом з пасажирами посеред виконання рейсу. Можемо зупинити автобус перед початком рейсу, тобто і в кінці, коли вже йде висадка пасажирів. Чи посадка, чи висадка, чи під час дороги. На підприємство за місцем заходження перевізника ми також проводимо перевірки, але це інший вид, це планові, позапланові перевірки. На підприємстві вже безпосередньо в відповідальних осіб, в директора і так далі, в офісі, грубо кажучи, коли ми переглядаємо лише документи. Це стосується питання дотримання ліцензійних умов провадження господарської діяльності. В переважній більшості ми виконуємо рейдові перевірки на дорозі. Чи не затримуються при цьому безпосередньо самі рейси у зв'язку з перевірками? Затримуються, тому що є факт погодних умов, є факт війни в країні, комендантський час, і це все доволі вплинуло на дотримання графіків, виконання рейсів, особливо, якщо ми говоримо про міжнародні перевезення. Умовно кажучи, коли по графіку автобус повинен був вирушати о 2-й ночі і приїжджати о 8-й ранку, це все дуже змінилось, тому що комендантська година. На рахунок міських перевезень, приміських і внутрішньообласних, то перевізники стараються все-таки дотримуватись графіку руху автобуса. Ну, на це може вплинути реально лише технічний стан автобуса, тобто якщо він нормальний, є зимові колеса, зимова гума,
і технічний стан автобуса дозволяє виконувати перевезення без порушень. На це може вплинути лише погодні умови. А чи виникають ситуації, коли безпосередньо перевірка Укртрансбезпеки все ж таки затримує автобус, тому що ну, доводиться перевірити більш ретельно, тому що побачили, чи якісь порушення, чи щось подібне? Стараємося не доводити до затримки графіків руху автобуса в зв'язку з нашої перевірки. Ми стараємося не перевіряти в ході виконання рейсу. Стараємося перевіряти перед початком або в кінці. Тобто на автостанції, по суті? На автостанції, так. Переважній більшості або в місцях концентрації автовокзал, залізничний вокзал, місцях концентрації перевізників. Тому що пасажирам теж хтось їде в гості, хтось в лікарню, хтось, можливо, на літак якийсь квиток має. Тому ми це все враховуємо однозначно, хоча законодавство дозволяє проводити перевірку протягом години часу. Ми розуміємо, що година часу – це надто тривалий період, коли можемо спровокувати, грубо кажучи, більші проблеми, чим наша взагалі робота. Тому так, на це звертається увага. Які порушення виявляєте в результаті вже нинішніх перевірок найчастіше? Відсутність протоколів технічного стану транспортного засобу. Це коли ми не говоримо про те, що автомобіль однозначно несправний, але це той документ, який підтверджує справність автомобіля. Тобто, якщо по-простому, це відсутність техогляду, який так, раніше техогляду. Був і для цивільного транспорту обов'язковий. Так, так. Відсутність цього документу. Інколи є факт відсутності документів, якщо ми говоримо про нерегулярні перевезення, це перевезення на замовлення. Відсутність договору з замовником транспортних послуг, відсутність документу про оплату транспортних послуг, відсутність договору обов'язкового страхування від нещасних випадків пасажирів на транспорті або водія, самого ж водія. Дрібніші порушення, відсутність вчасно пройдених оглядів вогнегасників, неукомплектована чи відсутня аптечка. Ну, це теж на безпеку впливає. На рахунок колісної бази транспортного засобу, тобто наявність зимової гуми, зношеності гуми. Якщо ми говоримо про вже більш технічний огляд автомобіля, ми працюємо спільно з патрульною поліцією, у них є відповідна теж компетенція і повноваження на рахунок порушень, виявлених в ході спільної роботи. Якщо ці порушення вже були виявлені на місці, автобус повинен бути знятий, я так розумію, з рейсу? Якщо ми... Чи це просто є якась певна постанова, яку повинні вже далі виконувати? Якщо ми говоримо про технічний стан транспортного засобу, відсутність протоколу, автобус не повинен їхати, тому що, грубо кажучи, ми заборонити не можемо фізично стати перед автобусом і сказати, ви не поїдете. Таких нас повноважень немає. Однак перевізник і водій має розуміти свою відповідальність в межах того, що ми зафіксували і які заходи потрібно вжити. 3 січня в нас був випадок. Ми зафіксували якраз відправку автобуса на замовлення з Луцька в Київ. І не було протоколу технічного стану транспортного засобу. Перевізник вжив заходів щодо заміни автобуса в межах півгодини. У нього був наявний резервний автобус, до цього якби він і є. Пасажирів просто пересадили в інший автобус, який документально підтверджує його справність, і люди поїхали. Автомобільний перевізник отримує за це штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Зрозуміло. Під час перевірок, як мені відомо, плануєте проводити і профілактичні бесіди, зокрема про те, як водії і перевізники повинні діяти під час ускладнення погодних умов або через затори. Розкажіть детальніше, як вони повинні діяти, щоб усі і громадяни теж в тому числі розуміли, що відбувається, якщо дійсно така ситуація є. В першу чергу водіям слід звертати увагу на погодні умови. Є доступна інформація з гідрометцентру, є спільні робочі групи, в яких перебувають в тому числі перевізники, працівники автостанцій і патрульна поліція, служба автомобільних доріг в області, облавтодор, наша служба, де ми бачимо ділянки засніжених доріг, чи де є небезпечні якісь ділянки, і, по суті, робочі групи створені, перевізники, водії повинні в ідеалі знати про ці всі речі. Якщо ми говоримо про якісь позаштатні ситуації, коли виникає це все під час, тобто дорога була нормальна, її засніжило, чи різка зміна температури з +1, +2 на -1, відповідно, утворюється ожеледиця, якісь снігові такі заміти і зледеніння дороги, то водій повинен мати засоби для того, щоб
перевезення відбулося фактично безпечно. Це можуть бути як і ланцюги на колеса, тобто, щоб виїхати з якоїсь замету, мати підручні засоби. Ну, я не знаю про типи автобусів, чи є багажні якісь відділення, тобто має бути якісь інструменти, лопата, пісок, якісь конуси, щоб ну, автомобіль зміг виїхати. Ну, окрім того, працює спільні робочі групи, тобто в тому числі служба автомобільних доріг і поліція, яка вказує на небезпечні ділянки. І є працівники ДСНС, які допомагають, витягують. Були випадки нещодавно, що витягували рейсовий автобус з замету. До речі, це може бути не тільки замет, а коли різке потепління, автобус може просто, зупиняючись десь, висаджуючи пасажирів, просто загрузнути в багнюці і просто фізично сам звідти не виїхати. Ви вже згадували і про перевезення містом, зокрема про таксі, наскільки я розумію. Ці перевізники теж повинні мати дозвіл. Хоча насправді, якщо використовувати додатки, усі ми популярні досить у світі, я не буду, на жаль, називати марки, але всі ми викликаємо таксі. Чи є ми в цьому випадку безпечні в таких поїздках? Чи застраховані ми, чи маємо ми справді якісь угоди? Адже зазвичай ми погоджуємося з усім, що пропонує нам додаток в смартфоні. На рахунок перевірки таксі, про автобуси ми вже поговорили. Наша служба взагалі в цілому перевіряє увесь наземний комерційний транспорт. Якщо ми говоримо про вид перевезення не для власних потреб, коли ти маєш якийсь мікроавтобус і взяв родину, сім'ю, поїхав десь чи на відпочинок, чи на гриби, чи на якусь екскурсію і так далі, це вид перевезення для власних потреб. Тоді ніяких документів і ліцензій не потрібно. Коли ми ведемо мову про комерційний транспорт, в тому числі таксі, то можу сказати про те, що є два, по суті, основних види діяльності. Якщо ми говоримо не про міжнародні перевезення, а по Україні. Це перевезення, надання послуг з перевезення пасажирів на таксі і автомобільне замовлення. Саме оці відомі додатки, про які йдеться мова, вони себе позиціонують на ринку перевезення пасажирів як автомобіль на замовлення. Відповідно, для них перелік документів дещо відрізняється, ніж перевезення від таксі. Ось, але з тих служб, які надають послуги у нашому місті і в області, усі ці служби мають відповідні ліцензії. Хтось має ліцензію на право провадження господарської діяльності на таксі, хтось як автомобіль на замовлення. Дрібні, можливо, якісь документи в них можуть бути відсутні, тому що так фіксуємо деякі порушення. Що це саме має бути? Ну, для прикладу, у таксі, якщо ми беремо, теж таксі потрібно розділити на два підвиди. Це коли перевезення відбувається самозайнятим перевізником. Самозайнятий перевізник – це той перевізник, який не використовує працю найманих водіїв. Тобто власник автомобіля, сам підприємець, сам же ж водій. Тобто три в одному, у нього має бути ліцензія, сервісна книжка, протокол технічного огляду стану транспортного засобу і медична довідка. Медична довідка видається раз на рік, технічний стан автомобіля він проходить раз в рік, як звичайний комерційний транспорт, ну, крім автобусів, автобуси двічі на рік проходять. І сервісна книжка раз в квартал. Це додаткове застереження відносно технічного стану транспортного засобу. Якщо ми говоримо, що це вже не самозайнятий, а найнятий водій на якусь службу, то у водія має бути проходжено медичний працівник на стан здоров'я. Тобто перед водія, передрейсовий медичний огляд, так званий, і передрейсовий технічний стан. Тобто проставляється на виїзді з підприємства чи в пункті знаходження механіка і медика, проставляються штампи про те, що автомобіль є справним, це і водій є здоровим. Це щоденно. Так робиться. Коли самозайнятий, він сам себе контролює шляхом проходження медичної довідки і сервісної книжки. А як буде із цими автомобілями на замовлення, про які ви говорите? І от саме їх, я так розумію, ідентифікують із такими онлайн-додатками, до яких ми звикли? Так, в них, по суті, ідентичні документи в плані, як найнятий водій на таксі. Вони так само мають проходити передрейсовий медичний і технічний огляд. Окрім того, в них повинні бути якісь засоби фіксації оплати, тобто це може бути таксометр чи якісь інші інструменти, і договір з замовником транспортних послуг. Тобто, якщо ми говоримо про на замовлення,
перевезення автомобіля на замовлення. Це перевізник, який є, грубо кажучи, ліцензіатом і директором, до нього має прийти якась людина домовитись про перевезення. Відповідно, укладається договір про надання послуг. А водію скидається копія договору, саме цей документ ми перевіряємо. В автомобілях, які використовуються як на замовлення, зазвичай цих договорів немає. Вони звикли, що прийшла якась смс-ка на якийсь додаток, і вони вважають, що це є своєрідним замовленням, і це є договір. По факту законодавство говорить, що це неправильно, і на мою особисту думку, ці служби, які позиціонують себе як надавачі послуг пасажирів на замовлення, вони все ж таки є таксі, а автомобіль на замовлення – це все-таки організована якась група людей. Коли хтось про щось домовився, про якусь групу людей, яку перевезли в точки А до точки Б. Я вас зрозумів, але чи є все ж таки таке перевезення, на ваш погляд, безпечним для пасажирів, які користуються такими додатками? Я впевнений, що ви теж неодноразово їх використовували. Якщо ми говоримо про технічний стан транспортного засобу, то відповідно тим самим протоколом можна передивитися, чи автомобіль є справним, ну, відповідно, як мінімум, до документу. Якщо він є, значить безпечно. На рахунок страхування, як на мене, то таксі – це все-таки більш такий вид перевезення, де можна в випадку якоїсь надзвичайної ситуації чи ДТП підстрахувати себе, тому що є теж ряд як обов'язкових, так і добровільних полюсів страхування водія і пасажирів, там перевізник і сам пасажир більш безпечний, йому є куди звертатись, є куди скаржитись, і є як отримати компенсацію. На рахунок автомобілів на замовлення, я не впевнений, що пасажир буде однозначно забезпечений і не порушені його жодні права на рахунок цієї поїздки. Як втрати багажу, так і життя, здоров'я. Я вас зрозумів. Ми з вами поговорили про програму перевірок «Перевізник зима-2023». А що стосується безпосередньо вантажного транспорту? Чи так само плануєте його додатково перевіряти, чи це відбувається планомірно протягом всього року? Планомірно відбувається перевірка як вантажного, так і пасажирського транспорту. В нас щодня організовуються 3 групи контролюючих осіб, і в залежності від напрямків роботи одна перевіряє вантажний транспорт, чи навпаки дві, і одна чи дві перевіряє пасажирський транспорт. Тобто в нас немає цілі тільки перевірити пасажирський чи певний вид перевезення. Ця робота проводиться щорічно, планово і постійно. Тобто немає якогось окремого акценту. Є деякі заходи посилення якогось напрямку роботи, але інші напрямки не залишаються без уваги однозначно. Постійно перевізники повинні бути в тонусі, бо якесь відбувається послаблення, зразу відбуваються такі ситуації, коли немає контролю, немає порядку. Грубо кажучи, ось так. Ви кажете, що щодня є 3 групи, які контролюють безпосередньо усіх перевізників, і пасажирських, і транспортних, але водночас для транспортних є так звані автоматичні вагові комплекси, які автоматично повинні це все фіксувати. В нашій області на даний час збудовано, повністю завершено, здано в експлуатацію, вони працюють. 3 комплекси автоматичної фіксації порушень вагових та габаритних параметрів. Є ситуація по електроенергії, відповідно, теж там забезпечені вони генераторами, але є певні збої в зв'язку з такою ситуацією. Вони розташовані між Нововолинським і Володимиром, один комплекс, другий комплекс на автомобільній дорозі поблизу розважального комплексу «Зелений Гай», це Копачівка на ось цій дорозі, і третій, останній, який був зданий і зараз працює, поблизу стаціонарного посту патрульної поліції в СМТ Маневича. На цій ділянці Київ-Коваль-Ягодин і із Коваля на Ягодин інша дорога по Копачівці. Чи доводиться все ж таки мобільним групам перевіряти додатково після автоматичного вагового комплексу вже вручну, так би мовити, автомобілі? Перевіряємо, але однак ця робота, наша робота по зваженню автомобілів і вимірювання габаритних параметрів автомобілів полягає більше в тому, чи перевізник
не об'їжджає ці пункти автоматичної фіксації. Вони початково планувалися і будувалися в таких місцях, де об'їзд практично неможливий. Але це практично. Тобто водії знаходять все-таки якісь методи, як об'їхати, як уникнути відповідальності і так далі. В нашій області таких випадків не зафіксовано. Не знаю, можливо, відповідальні перевізники в області, на відміну від деяких інших областей, в нас є певна статистика, у нас минулого року не набралося навіть декілька десятків таких порушень. Якщо ми говоримо про центральну Україну, Полтавська, Дніпропетровська, Київська область, там до тисячі таких випадків. У нас, грубо кажучи, 25, десь близько того. Перевізники відповідально підійшли, тому що закон, який був підписаний президентом ще в червні місяці, він набув чинності. 3 місяці перевізники мали можливість привести свою роботу в відповідність, переговорити з вантажовідправниками, з вантажоотримувачами вантажу. І я б сказав би, що ця робота дала доволі позитивний ефект на рахунок дотримання перевізниками вагових і габаритних параметрів. Тобто випадків закривання номерних знаків, заклеювання, знімання, запінювання, тобто різні там ситуації були в Україні, в нас жодного випадку такого немає. Ми спільно з патрульною поліцією інколи виїжджаємо, дивимося, чи є факти об'їзду. Тому що автоматична фіксація вагових і габаритних параметрів, вона працює цілодобово, не так як інспектор має певний режим роботи, чи зранку, чи ввечері, чи вночі, чи позмінно. А автоматичний комплекс фіксує 24/7 і на вихідні, і на святкові дні, і щоденно. Тому це дуже позитивний ефект для збереження шляхів області. Але незважаючи на всі системи контролю, чи є все ж таки й далі порушення, зокрема вагового? Тому що саме про це, от ви говорили, що президент підписав відповідний закон, і саме на цьому він наголошував, що перевізники дуже часто перевищують саме вагове обмеження перевезень. Ну, таких випадків найбільше було зафіксовано якраз на ділянці Київ-Коваль-Ягодин в стороні Маневич, тому що, якщо не помиляюсь, автоматичний комплекс почав функціонувати 2 жовтня 2022 року, і ті перевізники, які ще там бавилися, так скажемо, з параметрами, можливо, не знали, що він починає свою роботу і передавати інформацію на центр, відповідно, де працівники виготовляють постанови, скеровують на виконання, виконавчу службу чи на добровільну оплату, то там якраз от декілька таких випадків попало. Після того, коли пішла інформація про те, що він функціонує, приходять штрафи і так далі, ці випадки призупинились. Ну, не призупинились, я думаю, завершились. Надіюсь на те, що перевізники свідомі і розуміють, що перевантаження автомобілів впливає як на зношення шин, так і на технічний стан саме їх же ж автомобілів. Я вже мовчу про те, що наноситься шкода автомобільним дорогам. Мене завжди ще цікавило питання щодо звичайного цивільного легкового транспорту, адже він так само проїжджає через ці, так би мовити, рамки. Чи це так само якось фіксується, чи сам автоматичний комплекс розуміє, що це не вантажівка і навіть не фіксує рух? Я можу заспокоїти водіїв цивільних транспортних засобів. Автоматичний комплекс фіксує тонажність від 3,5 тонн. Звичайна автівка, навіть кросовер чи якийсь джип великий, він не підпадає під дію ні камер швидкості, ні вагових, ні габаритних параметрів. Тобто система підключена до сервісного центру, вона чітко розуміє, що це за тип транспортного засобу їде, вона вираховує і кількість осей, і тонаж, фотографує з декількох боків, фотографує і записує декілька секунд відео. Щось схоже, як на автоматичну фіксацію перевищень швидкості, якими працює поліція. Тобто, звичайно, цивільний транспорт не є дією і не є ціллю цього комплексу. Зрозуміло. І не можу з вами не поговорити про Е-чергу, так звану, адже вона працювала в експериментальному режимі на пункті пропуску Ягодин. І вже зараз, як ви мені повідомили буквально перед ефіром, що вже працює повноцінно, і усі вантажоперевізники з усієї України мають можливість стати в цю електронну чергу, приїхати вчасно на пункт пропуску і пройти його без ось цих довжелезних
залізних заторів, які влітку фіксували там по 40, навіть і по 50 кілометрів. На вашу думку, чи був вдалий цей експеримент, і чи далі сам проект буде масштабуватися по всій Україні, в тому числі і по пунктах пропуску, які ще є на Волині, окрім Ягодина? Про проект «Є черга» однозначно він є позитивним. Що таке взагалі «Є черга»? Це система, яка просто впорядковує порядок проїзду. Вона ніяким чином не зменшує і не збільшує, в тому числі, саму чергу перевізників на кордоні. Вона просто говорить... Пропускну здатність, пропускну так? здатність митників-прикордонників і польської сторони, вона не впливає. Вона просто впорядковує, хто за ким. Це нормальний європейський метод. Така система є у всій Європі практично, з певними якимись відмінностями, але вона є. Ми беремо європейський досвід і це впроваджуємо. Поки що на Ягодині це перший пункт пропуску міжнародний, на якому відбулася, грубо кажучи, запуск. Він відбувся тестовий у жовтні 2022 року, і станом на грудень вже 2022 року він повноцінно функціонує. Я думаю, це позитивно впливає на роботу водіїв, на роботу перевізників. Чому? Тому що замість тієї черги, яка була, ніхто не знав, хто за ким, тепер перевізник знає, у якій приблизно годині якого дня йому потрібно приїхати. За цей час, щоб водій жив в кабіні автомобіля 3 чи 4 дні, він може провести час з сім'єю, робити якісь свої справи і зрозуміти, що саме сьогодні, там, в обідню пору йому потрібно приїхати, в нього є якийсь там запас часу, підтвердити свою наявність і проїхати без проблем кордон. На рахунок масштабування, я хочу сказати, що за наявною інформацією і навіть прохання перевізників з інших областей прикордонних, я думаю, воно буде поширюватись в першу чергу на Львівську область, можливо, подальшому на Закарпатську, Івано-Франківську, Чернівецьку. Тобто воно буде поширюватись однозначно. Але це залежить не від бажання чи перевізників, чи якогось чиновника. Це все відбувається структурно. Спочатку виноситься постанова Кабміну про запровадження. І тоді вже ми рухаємося в тому напрямку. Тобто це не так, що завтра придумали, ввели, а ви, перевізники, як хочете, так і робіть. Позитивний досвід з Ягодина буде перенесений на інші області. А за рахунок системи «Є-черга», ну, я розумію, що вона не є ідеальною, тому що це вперше введено, це була тестова якась версія цієї програми, коли був період тестового запуску, перевізники могли як користуватись, так і їхати без черги. Але люди в перший тиждень вже було 1000 реєстрацій. Це не обов'язково було, але перевізники намагалися вияснити, як це буде і так далі. Спробувати. По всій Україні, бо ми ж не говоримо лише про волинських перевізників. Пункт пропуску через Ягодин їздять всі перевізники з України, кому в тому напрямку, грубо кажучи. Це найближчий шлях до Прибалтики. Відповідно, в кожній області Укртрансбезпеки, працівників Укртрансбезпеки, в тому числі, і перевізників, створені робочі групи. Там перевізники висловлюють свої зауваження, недоліки, пропозиції по роботі. Ці недоліки враховуються і спеціалістами вже прописуються в програмному забезпеченні, приймаються якісь заходи щодо їх усунення, виправлення і покращення. Тобто я розумію, що, можливо, ще зараз деякі є проблеми, але вони з часом налаштуються, система притреться, і я думаю, що буде краще, як було. На вашу думку, чи зможе згодом електронна черга запрацювати для пасажирського автобусного перевезення або навіть для цивільного транспорту? Чи це поки що ми говоримо Про вантажні перевезення. Окремо йде питання харчових продуктів, які швидко портяться, так звані скоропорти. Тобто окрема черга буде для них? Так, воно вже так є. Окрема черга, в зв'язку з ситуацією, яка в нас була на паливному ринку, теж вони окремо реєструвалися, окремо проїжджали, без черг і так далі. Зараз вони теж реєструються, але проїжджають без загальної черги. Тобто ті, хто возять паливні цистерни, вони там теж спрощений трошки проїзд. Для звичайних автомобілів є електронна черга, де перевізники, водії або відповідальна особа, можливо, логіст, цим займаються. Наша служба з жовтня місяця по сьогодні донабрала 26 посадових осіб на кордон, які працюють відповідно до змін.
які допомагають на кордоні реєструватися перевізникам, розказують ситуацію, як працювати з системою, як працювати зі чергою, допомагають водіям реєструватися, підказують і вирішують якісь недоліки чи якісь проблеми, які сталися. Тому що, ну, всяке буває в дорозі, бували випадки, коли водій просто її там проспав чи прогуляв ту чергу, відповідно, йому треба знов перереєстровуватись і так далі. Ну, це вже на відповідальність саме водія. Я зрозумів і почув вас. Дякую вам за ту інформацію, яку сьогодні розповіли. Я сподіваюся, що на українських дорогах щодня буде ставати все безпечніше, зокрема, і завдяки вашій роботі, і завдяки певним автоматичним сервісам, які впроваджуються від Укртрансбезпеки. Однозначно, я теж в це вірю і надіюся, що ми в найшвидшому майбутньому цього досягнемо. Дякую вам за розмову і за вашу роботу. Дякую вам теж. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо ви маєте додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.